Хто в Росії голосував, цирку не сміється. Вибори без вибору. Невільні, нечесні. Так на Заході відреагували на оголошення результатів президентської кампанії Україні-агресорці. Там Володимир Путін нібито здобув рекордну перемогу. Про те, що думають про новий термін кремлівського диктатора при владі, в матеріалі наших кореспондентів. Перемога рекордна, але вітати з нею не поспішають. Європейські лідери критично сприйняли новину про приголомшливі 87% підтримки Володимира Путіна на президентських виборах у Росії. Керівництво Німеччини, приміром, заявило, що не вітатиме очільника країни-агресорки. Вибори в Росії були виборами без вибору. Цей процес свідчить не лише про безрозсудну поведінку Путіна проти власного народу, а й проти статуту ООН. Проведення так званих виборів у частині України, в частині Молдови і в частині Грузії порушує міжнародне право. Засудження незаконності псевдовиборів президента Росії на окупованих українських територіях – одна з головних ідей, що об'єднує реакцію європейських лідерів. Офіційний Лондон вважає це свідченням незацікавленості Росії у пошуках шляху до миру. Незаконне проведення виборів на території України, відсутність вибору у виборців і відсутність незалежного моніторингу ОБСЄ. Не так виглядають вільні та чесні вибори. Інша спільна думка – голосування відбулося в умовах суворих обмежень та без незалежних спостерігачів. Про все це йдеться у заяві головного дипломата Євроспілки Жозепа Бореля. Висловився чиновник дипломатично, хоча й натякнув, що намагається добирати слова. Це не були вільні та чесні вибори. Жодного спостерігача від ОБСЄ. Дуже обмежене середовище. Це дипломатично те, що я можу сказати. Мало того, ці вибори були засновані на репресіях і залякуваннях і були проведені на окупованій українській території, порушуючи суверенітет України. І Путін планує і надалі його порушувати. Єдиним способом зупинити кремлівського диктатора на Заході вважають збройну допомогу Україні. Дивіться, ми маємо агресивну Росію. Путін просто влаштував ці вибори, щоб переконати всіх, що він знову при владі ще 6 років. Вони не змінять курсу. Росія не зупиниться, це зрозуміло. Її можна тільки зупинити. Україна готова її зупинити. Але їм потрібна наша допомога. І усвідомлення відчуття терміновості починає зростати в Європі. Російські вибори явно не були ані вільними, ані чесними, вважають і у США. Це був неймовірно недемократичний процес. І, звичайно, те, що Путін є президентом Росії, не виправдовує його автократії. Та усі ці некомпліментарні відгуки не бентежать друзів путінської Росії. Венесуела, Нікарагуа, Куба, КНДР та Китай вітають переобрання російського диктатора на черговий, уже 5-й термін. Китай вітає Володимира Путіна з перемогою. Китай і Росія є найбільшими сусідами і всебічними стратегічними партнерами в нову еру. Ми твердо віримо, що під стратегічним керівництвом президента Сі Цзіньпіна і президента Путіна китайсько-російські відносини продовжать розвиватися. За повідомленням ЦВК РФ, на виборах президента Росії Володимир Путін набрав рекордних 87%. Активність громадян також рекордна – понад 73%. Опозиція вважає такі результати грубо сфальсифікованими, адже протестне голосування через акцію «Полудень проти Путіна» зібрало велетенські черги і в самій Росії, і за кордоном. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».